Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про можливості участі громадян в управлінні містом у Дніпрі. В нашій студії директорка Дніпровського центру соціальних досліджень Анна Колохіна. Вітаю вас. Вітаю. Анна Колохіна – голова правління Дніпровського центру соціальних досліджень, регіональний координатор експертної мережі «ЮПЛЕН» у Дніпропетровській та Запорізькій області, громадський діяч. Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара за спеціальністю соціолог. З листопада 2018 року співголова Координаційної ради сприяння розвитку громадянського суспільства при Дніпропетровській обласній державній адміністрації. Працює у сфері дослідження реформування систем надання адміністративних та соціальних послуг, проблеми законодавчого регулювання публічних консультацій, а також проблеми впровадження загальної адміністративної процедури в Україні. Хобі – вирощування домашніх квітів. Анно, вітаю вас ще раз. Тож, локальним документом, у якому громада зазначає особливості участі мешканців, є її статут. Так. Тож у Дніпра також є статут з 2011 року. І нещодавно прийнято новий. Поки ми про новини будемо говорити, розкажіть, будь ласка, які є можливості громадської участі в управлінні містом у Дніпрян? Дякую. Ми якраз нещодавно провели відповідне дослідження і подивилися, власне, на ті інструменти громадської участі, які були доступні до наших містян в умовах карантину. І побачили, що насправді з того переліку, який визначений в статуті 2001 року, не так багато було можливостей для того, щоб протягом цих двох місяців висловити, наприклад, свою думку там з тої чи іншої ситуації. Саме під час карантину, так? Саме під час карантину, так. Тобто ми для себе зрозуміли, що у нас багато форм, насправді, передбачено попередньою редакцією статуту і вже тою, яка була от затверджена 20 травня. По-перше, це місцеві вибори, так? Ну, тобто раз там на 5 років ми можемо брати участь у виборах, обирати і бути обраними, так? І це дозволяється чинним законодавством. Це перше. Але ми розуміємо, що раз на 5 років, мабуть, це недостатньо для того, щоб, власне, впливати на ті процеси, які відбуваються. Другий варіант участі – це місцевий референдум. Ну, я зараз я буду по всіх, скажу ті, які доступні, власне, нам були на карантині, так? Ну, і потім деталізуємо. Короткі, так, ще ремарки. Місцевий референдум. Що стосується місцевого референдуму, то тут ми обмежені, оскільки в нас досі немає ухваленого Верховною Радою закону про не тільки місцеві референдуми, всеукраїнський референдум. Зараз це питання дуже гаряче дискутується. Власне, ну, воно більше обговорюється на національному, на рівні міста Києва, але тим не менш, що стосується місцевих референдумів, це те питання, яке, скажімо так, можливо, якось допомагало б, ну, по певних питаннях вирішувати, так, і дізнаватися про думку громадськості. Але на сьогоднішній день вона нам недоступна, бо нема закону. Так, але в статуті вона виписана, бо це є. Далі – загальні збори громадян за місцем проживання. Отут ситуація наступна. Це та форма, яка, в принципі, має місце в нашому місті, так? Але от за умов карантину, власне, загальні збори, вони нам на сьогодні недоступні. Чому? Тому що ми розуміємо, що більше 10 осіб, так, ми зараз не маємо можливості через збиратися. Карантинні тобто, через карантинні обмеження, так. Але мені хотілося б зазначити, що у старій версії статуту
загальні збори могли скликатися або з ініціативи мера, депутатів. Там дуже велика кількість питань, які виносяться на розгляд загальних зборів. Ну і, власне, також не менше 10 громадян мали складати таку ініціативну групу для того, щоб скликати загальні збори за місцем проживання. Що це значить за місцем проживання? Тобто це ми скликаємо не всіх мешканців Дніпра, а лише, наприклад, мешканців там... Чи конкретної території, ну, наприклад, мешканців мікрорайону. Так? Тобто ми розуміємо, що в цих загальних зборах мають брати участь тільки ті люди, які мешкають офіційно зареєстровані за там, певними адресами, які відносяться до цього мікрорайону. Або там вулиць, або ряду вулиць і так далі. Тобто це чітко виписується. Це якась певна частина, яка вирішує питання або порушує питання, так, і вони мають розглядатися. Далі, що ще в нас було, це була місцева ініціатива. Власне, от це той інструмент, який взагалі просто не використовується мешканцями Дніпра. Спеціалісти, експерти, які займаються питанням місцевого самоврядування, кажуть про те, що так, це гарний інструмент, але для того, щоб він запрацював, там справа просто в тому, що потрібно зібрати певну кількість підписів, так, певну ініціативну групу, яка пропонує певний проєкт рішення розглянути на засіданні міської ради. Ну і, власне, відповідно до старої версії статуту, потрібно було 250 таких членів ініціативної групи, які... 250 підписів, ви маєте на увазі? Так, ну це має, ну, ініціативна група має там підписатися і... Задля того, щоб це рішення, ну, було винесено на розгляд. Але, ну, от фахівці кажуть про те, що потрібно було б фахово виписувати задля того, щоб цей документ взагалі просто був розглянутий міською радою. Це перше. Ну, а друге, от в умовах карантину, власне, цей інструмент і міг би бути задіяний. Чому? Тому що не потрібно збиратися в одному місці. Тобто, якщо це йде збір підписів, то принципі, потрібно передати листа. Це можливо було б зробити навіть в умовах вулиці, тим більше, що за умовами карантину всі мають знаходитися на вулиці з документами, які підтверджують їх особи, тобто можна ідентифікувати. І, ну, тобто, цей механізм міг би спрацювати. Далі це громадські слухання. Громадські слухання, ну, вони проводилися. Інше питання, що стосується інформування про ці громадські слухання. Знову ж таки, вони скликаються за ініціативою або місцевих наших органів влади, депутатів, да, я так, органів місцевого самоврядування, я більш так конкретно поясню. Або, наприклад, знову ж таки, ініціативна група в кількості 250 осіб, ну, вони мають це організувати. На сьогоднішній день бачимо, що у нас є, ну, багато зловживань. Бо оскільки громадські слухання в нас рішення, так, про час, місце проведення зборів, воно ухвалюється міським головою, то дуже часто у нас громадські слухання проходять в будній день, там посеред робочий час, посеред дня. Тобто невелика кількість може взяти участь в цих громадських слуханнях. Це по-перше. По-друге, недостатнє інформування про а чи прописано в статуті, яким чином повинні інформуватися мешканці? Ні, в статуті це не прописано і, в принципі, не мало би бути прописане. Те, чого нам бракує взагалі, це таких чітких процедур взагалі проведення і загальних зборів за місцем проживання, і громадських слухань. Тобто потрібно було би виписати, і, власне, це наша така експертна рекомендація, мережі UPLAN, власне, яка робила це дослідження по місту Дніпру, ухвалити, розробити та ухвалити положення про проведення, де б чітко і прозоро була виписана ця процедура. Варто зазначити, що, власне, вирішення цих питань, як і це, ну, як це робити, це воно, в принципі, відноситься на розсуд, так, так віддається на розсуд міської ради, тобто потрібно це зробити. І у нас би не виникало стільки питань. Що з того, що в нас залишається? Це участь у роботі органів місцевого самоврядування та робота на виборних посадах місцевого самоврядування. Власне, ця форма, передбачена у минулій редакції статуту, передбачала передусім, це перші пункти були, це вільна участь громадян у засіданнях міської ради. Тобто цим пунктом передбачено, що людина, яка хоче взяти участь, так, подивитися,
подивитися, як це відбувається, вона може вільно, безперешкодно так потрапити до приміщення міської ради і взяти участь. Це було в минулій редакції. Але так. На сьогодні, наскільки я знаю, то потрібно зареєструватись попередньо на сесію. Ну, я вам хочу сказати, що після 20 травня взагалі цього пункту немає вже в статуті міста. Але... Тобто громадяни мають право ознайомитися з рішеннями, які ухвалює міська рада. Громадяни можуть долучитися до роботи органів самоорганізації населення, які є також частиною органів місцевого самоврядування. У нас зараз вони активно формуються. От, знову ж таки, днями в нас організувався вже цілий мікрорайон та Поля-1, він став органом самоорганізації населення. Тобто ми бачимо, що в цьому напрямку рух є. Але питання в тому, що якщо раніше хоча б і був такий пункт і за попередню реєстрацію, але тим не менш можна було хоча б спиратися на статут, так, і посилатися на статут, наприклад, в разі відмови, то зараз я поки що не побачила. Знову ж таки, ну, нова версія статуту, я хочу зазначити, вона ще офіційно не опублікована на сайті міської ради в рішеннях. Є лише проєкт від 4 травня. Які там розміщені, власне, на сторінці статут міста. Ну, і, тобто, все, що я зараз кажу, так, про нову редакцію, це все… Це оцінка самого проєкту. Це оцінка, так, проєктного документу. Тобто, хотілося б, звісно, побачити те, що вже було ухвалене, тобто, остаточну редакцію. Також передбачено старою версією статуту було і участь громадян у діяльності громадських організацій, профспілкових, творчих об'єднань. Ну, це само собою, в принципі передбачено низкою інших законів, нікому не забороняється участь у консультаційно-дорадчих органах, і також були передбачені ще інші форми участі громадян у місцевому, ну, управлінні розвитку міста. А що це за такі інші форми? Так, і що от тут вже більш цікаво, там є один, тобто насправді в статуті сказано про те, що громадяни не обмежені, так, в цих формах участі, ну і зокрема перелічені наступні, як проведення громадських експертиз. І я хочу сказати, що, власне, цей напрямок у нас дуже недорозвинутий. І справа навіть не в тому, що немає якоїсь співпраці з органами місцевого самоврядування, а в тому, що у нас не так багато громадських організацій, які мають професійний потенціал для того, щоб здійснити громадську експертизу. Тобто йдеться про те, що є певна процедура. Потрібні фахівці, так? Так, потрібні фахівці в певних галузях, потрібно вміти працювати з документами, потрібно розуміти, які документи просити у міської ради, тобто там можуть бути ще додаткові, для того, щоб розібратися в питанні і винести, ну, власне, своє таке експертне судження. Тобто це той взагалі просто той інструмент, який в нас дуже-дуже рідко застосовується і, власне, скільки б не було спроб, бо, ну, ми і нашою громадською організацією проводили відповідне навчання, тренінги на сьогоднішній день, спроможність громадського сектору щодо проведення громадських експертиз дуже обмежена. Тобто у нас буквально одна-дві організації, які взагалі можуть провести цю процедуру. І я хочу сказати, що не дуже, власне, ще і звертають на неї увагу. Чому? Тому що вона, ну, певним чином так, вона затягнута в часі і, власне... Вона потребує, мабуть, багато часу. І багато часу, багато зусиль з боку громадських організацій. І також вона може бути і штучно затягнутою з боку органів місцевого самоврядування. Але, тим не менш, ну, якщо ми дійсно хочемо впливати, то це той самий інструмент дієвий, конструктивний, який міг би допомогти. Окрім того, в інших формах участі громадяни можуть долучатися до роботи в різних робочих комісіях, які створюються в таких робочих групах, так? Ну, знову ж таки, прикладів дуже-дуже небагато. Ну, окрім того, громадяни ще можуть за власний кошт, так, робити якісь, скажімо так, новації, так, або покращення. Ну і, власне, це також вважається формою участі в місцевому самоврядуванні. Можливо, ви маєте якісь приклади таких громадських експертиз, які у Дніпрі реалізовано, які, так би мовити, вплинули? Останнім часом я шукала, я знаходила те, що відбувалося ще в
сфері регуляторної політики, а це було, ну, 10 років тому. Тобто зараз вже згадувати. Ну, ми розуміємо, що час плине. Тобто ці всі форми, які я перелічила, вони ще були ще в статуті, який був ухвалений у 2001 році, тобто 19 років тому. І розмови про те, що потрібно цей документ осучаснити, внести інші форми, які вже набули і практики в міському житті, але вони не були передбачені статутом. Тобто такі спроби дуже активні, вони розпочалися, здається, от в 15-му році. Але, власне, було декілька редакцій, декілька було версій цього документу. Активно процес такий активізувався, я скажу так, активний процес активізувався, так, ще більше наприкінці 19-го року. І, власне, в нас відбулися громадські слухання з питань нового статуту. Але щоб ви просто розуміли, от що стосується громадських слухань. Так, ми казали, 75 осіб брали участь відповідно до протоколу цього засідання. Це всі дані, вони всі оприлюднені, можна подивитися. Можна подивитися списки присутніх. Це 75 осіб з громадськості, з Дніпрян, так, прийшли на ці громадські. Але хто обговорення? Були ці люди, за, скажімо так, за своїм соціальним статусом? Це були навіть не соціальним, а професійним. Це були посадові особи міської ради, 29 осіб. Це були депутати міськради. Причому я хочу зазначити, що от я зараз бачу, що лунає критика в бік цього, цієї нової версії статуту. Я не знаю, чому так відбулося, але в цих громадських слуханнях взяли участь всього 6 депутатів, це, ну, власне, от особисто. Ще від, там, здається, 4 були 6 представників, ну, тобто уповноважені особи. Тобто ми розуміємо, в міськраді 64 депутата, лише 6 просто знайшли час, цьому приділили свою увагу, хоча тим не менш, хоча, ну, вони є представниками громадськості. Так, вони є представниками своїх виборців. Так? Далі, ще були депутати районних міст і рад. Хочу сказати, тут склад був набагато ширше, 30. Це при тому, що ці районні міст і ради в нас припиняють своє існування, і вже в жовтні ми не будемо обирати депутатів районних міст і рад, взагалі просто в нас їх не буде. Так передбачено. І от представники від громадськості 7 осіб. З них до 3 особи є представниками організації національних меншинств, ще 3 представника – це представники від нашої громадської ради. Ну, чому така ситуація? В чому проблема? Немає ініціативи мешканців чи немає інформування? Я для себе, я, чесно кажучи, з подивом дізналася, хоча я є представницею громадської організації, так, ну, я в ній працюю, і, власне, нам це питання цікаве, воно дотичне до нашої діяльності. Ми часто буваємо на сайті міської ради, дивимося на ті анонси і так далі. І ми не побачили, що були громадські слухання. Так само я не побачила, ну, в нас же є ще спільнота, так, громадських організацій, тобто, добре, ми не побачили, але і наші колеги не побачили. Тобто, нас не поінформували навіть в такий спосіб. І та сама громадська рада, яка працювала і працює зараз, чомусь не попередила, чому не зрозуміло. Ну, тобто, добре, відбулося обговорення цього статуту, сказати, що там громадськість дала свого голосу. Єдине, чим переймалася громадська рада, це тим, щоб їх окремо виписали в статуті, тобто не просто консультаційно дорадчі органи, а що у нас є громадська рада в місті і є консультаційно-дорадчі органи. Тобто це питання єдине, яке було принципове. Але коли вже от була остаточна версія, редакція нового статуту, що ми побачили? Тобто я казала про те, що у нас були форми, які вже практикуються в місті не один рік, вони достатньо успішні, вони сучасні, але не вказані в статуті. Це стосується електронного урядування, це стосується партиципаторного бюджетування, так? І, власне, оці моменти, вони вже відображені в новому статуті. Так, ну, у цій новій версії, яку ми побачили.
Тобто додалася окрема стаття, що стосується партиципаторного бюджетування, тобто це бюджету бюджет участі. Так, угу. В якому це, я хочу сказати, що на сьогоднішній день, от коли ми аналізували з колегами, що це найбільш успішна форма, угу. Бо ми дивилися і по тих показниках залучення, які є, по кількості громадян, які голосували, мешканців міста, власне, а там дуже чітка ідентифікація за Bank ID, тому ми розуміємо, що там не може бути якихось там так зловживань, людей. Да? А, то ми побачили, що ну, приблизно 10% містян от у минулому щорічному так, голосуванні, тобто річна була ця програма, вони взяли участь, вони проголосували. Тобто ми бачимо, що містяни активно долучаються. Це вже набагато більше, ніж так. Участь в інших варіантах. Ну, що стосується другого варіанту, це електронні петиції. Ми бачимо, що ця форма, вона не дуже, скажімо так, набула свого поширення. Ну, по-перше, не так гарно люди взагалі беруть цьому участь і підписують ці петиції, хоча заклики підписуємо ту чи іншу петицію. Вони лунають в соціальних завжди, мережах так. І в засобах масової інформації, тому цьому приділяється увага власне інформуванню про ці можливості. І про бюджет участі так само інформують містян. Але тобто, до бюджету участі долучається набагато більше, аніж до підписання петиції. Ну, знову ж таки, так, долучається на етапі голосування, тобто вже коли є готові рішення. І ми бачимо, що, ну, знову ж таки, є певна критика, що стосується бюджету участі, що хотілося б, щоб бюджет участі, власне, спрямовувався на ті ініціативи, які, скажімо так, які не передбачені місцевим бюджетом і взагалі тими повноваженнями, які є у нас для місцевого самоврядування. А ми ж бачимо, що велика увага приділяється, там, наприклад, влаштуванню там якихось там зручностей додаткових там в дитячих садочках, так, або там майданчики, або школи, або ми бачимо, що це питання благоустрою, або комунального господарства. Тобто, здавалося б, ті питання, які і так мають вирішуватися, тобто, хотілося б яких, може, якихось таких певних інноваційних проєктів. Ну, знову ж таки, я думаю, що ми ще на шляху, ця ініціатива, їй буквально там декілька років, і от що стосується бюджету участі, зауважень немає, що стосується петицій, ситуація така, що ми подивилися, що з тої кількості петицій, які були опубліковані, дуже невелика частка взагалі отримує ті самі 900 і більше голосів. Ну, власне, ну, рідко хто навіть перевищував показник в 1000 голосів. І ще більш невелика кількість взагалі просто розглядається міськрадою і ухвалюються відповідні рішення. Я вам хочу... Тобто не всі петиції, які набрали відповідну кількість голосів необхідну, розглядаються міськрадою? Так, вони просто не доходять, тому що вони спочатку попадають, власне, не в ті структури, які мали би вирішувати питання, які підіймаються в цій петиції, а вони потрапляють в загальний відділ і вже там відбувається оця вся сегрегація. Тобто ми розуміємо, що навіть той невеличкий процент, який дійшов до міськради, я просто хочу зачитати. От у 18-му році це було дві петиції про вилов безпритульних котів у місті Дніпро. І також про прибудування спортивної зали до основної будівлі Вальдорфської школи. От, щоб ви розуміли, просто це всі петиції. Це 18-й рік. Це ті, які взагалі просто по яким були ухвалені рішення міської ради. Так, у 19-му році це про збільшення фінансування програми сприяння діяльності ОСББ і ЖБК, там до 120 мільйонів гривень. І патрулювання спальних районів міста силами Національної поліції та Національної гвардії. Тобто те, що повинно і так було відбуватися. Ну, це ті питання взагалі просто, власне, які відносяться до діяльності органів місцевого самоврядування, і нічого тут такого страшного, інноваційного, скажімо так, ну, не видно. В 20-му році, знову ж таки, от на минулому тижні, підтримала петицію мешканців індустріального району, які просять їх захистити від шкідливих викидів, які робить підприємство «Потоки». Власне, і це все. Без коментарів. А які петиції не розглядаються?
Ну, тобто, чи є там взагалі петиції? Знову ж таки, питання до того, так, були, в нас ще були петиції, є гарний приклад, до речі, це ініціатива громадських активістів, коли в нас відбувалася, починалася тільки реконструкція вулиці Короленка, що стосується вирубки дерев, там було, власне, це питання було викладено в петиції, і міськрада ухвалила певний мораторій, так, на нібито на вирубку цих дерев. Але знову ж таки, мораторій ухвалили, далі йде, ну, певні дії влади, які вже на сьогоднішній день, ну, громадськість каже, що вони спірні, тобто вони не відповідають цьому мораторію. Ну, що на сьогоднішній день, яке головне зауваження, але, чесно кажучи, я от подивившись документ, я не дуже згодна з тою позицією, яка у нас є от у громадській спільноті. Справа просто в тому, що от як у нас відбувалося взагалі і партисипаторне бюджетування, і електронні петиції, вони відбувалися на підставі тих положень, які були розроблені. Тобто, власне, от до цих форм я хотіла б звернути увагу. Тобто, у нас були форми, які були прописані в статуті міста, але по ним не було розроблено жодного положення, ну, як це має відбуватися. А були ті форми, які в статуті не знайшли свого відображення, але для того, щоб було зрозуміло, як це все механізм буде працювати, у нас були розроблені положення. От положення про петиції, воно було розроблене в 2016 році. І відповідно до цього положення у нас петиція могла бути розглянута, ну, як звернення, так, колективне, на засіданні міської ради в тому випадку, якщо протягом 30 календарних днів від дня опублікування ця петиція набрала 900 і більше голосів набрала. І способом ідентифікації у нас міська рада, знову ж таки, відповідно до статті 23 закону про звернення громадян. Це стаття цього закону каже про те, що ці способи електронної ідентифікації громадян міська рада обирає і має забезпечити. У нас і обраний BankID. В інших містах є практики там електронної пошти, знову ж таки, той самий BankID, тобто, ну, є варіації, у нас BankID, тобто 30 днів, 900 підписів. В нинішній редакції, ну, в тому проєкті, який був запропонований, у нас збільшена кількість підписів, які мають зібрати під ту чи іншу петицію, щоб вона була розглянута, тобто було 900, стало 3 тисячі. Але багато більше. І термін збору підписів, він також втричі, ну, майже втричі він збільшений. Тобто, якщо раніше було 30 календарних днів, зараз 90 календарних днів. Громадськість, організована громадськість, так, наша, каже про те, що на сьогоднішній день, ну, це просто взагалі просто неможлива цифра, тобто ця форма, про неї можна забути, про цей інструмент, тому що 3 тисячі, де їх зібрати, ці підписи, ну, і взагалі. Тобто, 3 тисячі багато, а 3 місяці – це той термін, можливо, не актуальна буде пропозиція надана. І таке може бути, але тим не менш, я для себе бачу, в чому позитив. Ми бачимо велику кількість, ну, якщо ви приглянете, проглянете ті петиції, які пропонуються, тобто вони дуже неякісно сформульовані, і взагалі я розумію, що, наприклад, от я вдивилася, є петиція, яка називається «Велодоріжки». Угу. На сьогоднішній день в умовах карантину вона набрала, там, здається, 41 підпис. Тобто, і не так, ну, не так багато часу залишилося для того, щоб ця петиція, ну, взагалі. Тобто, за тої кількості велосипедистів і велосипедних організацій, так, ну, які в нас займаються велосипедним рухом, в умовах карантину, коли люди, ну, в принципі, сидять перед екранами, їм потрібно якось рухатися містом. І взагалі просто, ну, європейська практика зараз, тобто, вони, європейські міста зараз, коли замислюються про те, як, ну, взагалі просто пристосуватися до цих карантинних обмежень, вони роблять ставку на розвиток, власне, велодоріжок, так, велопаркувань, для того, щоб, ну, і було це дотримання, так, соціальної, звісно, дистанції, і з громадським транспортом було б, ну, легше, набагато легше вирішувати це питання. Ми також у студії про це питання говорили. От, і
ця петиція чомусь має таку маленьку кількість. Я так розумію, що це те питання, яке ну, при нормальній, скажімо так, при нормальному інформуванні, при поширенні цієї інформації, і навіть при тому терміні 3 місяці, я гадаю, що воно мало би всі можливості набрати ці 3 тисячі голосів, чому би і ні. Тим більше, що ну, дуже багато у нас зараз про це кажуть, і ну, дійсно, я бачу, що критична маса людей, ну, вони є. Вони є, і вони б мали голосувати, але… Але чомусь не голосують. Вони... І в мене питання, чому так це відбувається. Тому я гадаю, що так, є певні ризики, мабуть, будуть ті питання, які будуть, скажімо так, потребувати більш нагального вирішення. Але, знову ж таки, в нас залишається інструмент місцева ініціатива, тобто… Взяли і пішли, і знайшли 250 тих, які будуть в цій ініціативній групі. Тобто, на мою думку, потрібно не зосереджуватися лише на електронних способах. Ну, ми розуміємо, що це сучасно. Ми з експертом назвали це елементи такої диванної демократії. Так? Тобто, це те питання, яке взагалі просто не вимагає жодних фізичних зусиль від людини. Тобто, для цього потрібно лише мати або смартфон, або там, комп'ютер, ноутбук, планшет, задля того, щоб підключений до інтернету, задля того, щоб натиснути якусь там кнопочку і зробити певний вибір. Але, тим не менш, знову ж таки, ну, да. Все ж таки є можливості громадської участі в управлінні містом, то треба їми користуватися, так? Так, їм потрібно користуватися, дякую, і головне, вам. Про них потрібно дуже широко інформувати, бо я розумію, що просто зараз люди про них, скоріше за все, не знають. Так, дякую вам за інформування. І я нагадаю, що в нашій студії була директорка Дніпровського центру соціальних досліджень Анна Колохіна. А всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сторінці нашого сайту Open TV Media, YouTube-каналі та на офіційній сторінці відкритого у Facebook. На все добре!